починаю свій новий влог по-українськи. З чого? З новорічного подаруночку. Покажу зблизу, цю надпис треба вже прибрати. І ось такий напис неоновий. Це подарунок чоловіка на Новий рік. Вона ще круто освітлює, навіть робить додаткове освітлення для кухні та вітальні. Ось, що тут в нас? Зараз приготуємо млинці. Давайте ось так буду показувати. Тут замішане тісто на млинці. І тут приготована начинка. Ми дуже полюбляємо солодкі млинці з кисломолочним сиром. Тут розігріваються дві сковорідки вже, будемо смажити. Консистенцію тіста хочу показати на млинці. Ось така доволі густа. Робимо із додаванням кипятку. І на 350 грам сиру кисломолочного беру 2 жовтки, трошки сілі, трошки цукру і ванільний цукор. Я, до речі, купила дуже багато ванільного цукру. У мене тут ось такі баночки, дуже красиві, симпатичні стоять. Весь цукор ванільний висипала сюди і пару пакетиків додала. Бачите, тут вкраплення такі є чорненькі. Це я додала ванільний цукор. Ваніль бурбон від доктора Откер. Так, тут вже стопочка млинців. Тут начинка майже закінчується, вже закручені млинчики деякі. От, зараз вже буду докручувати млинці. Ось такі вони маленькі виходять, дуже-дуже ніжні, тоненькі. Якщо треба рецепт, то пишіть в коментарі, я зроблю окремий рецепт таких млинців. Ось такі вони прям дуже ніжні, еластичні. Повернулися ми з магазину, ми трішки скупилися те, що нам потрібно було для столу, для того, щоб готувати. Зьофа тут балується, знову балюється, да! От, лізе до покупок тут. Зараз буду показувати вам. І, до речі, я подумала, що краще буде, якщо ціни будуть десь тут внизу, на кожний товар, свій ціник, щоб ви розуміли, що по чому. От, починаємо. Так, почну з того, що купив виток яєць. Яйця вже знов починають дорожчати. Ми взагалі-то в нас домашні яйця, але зараз купуємо, бо не можна. Зараз купуємо, бо взимку кури дуже погано несуться. Можна. Взимку дуже погано несуться, тому і в нас буде велика компанія, тому ми купуємо яйця. От зараз я їх приберу, щоб йому вони не заважали, хоч яйця. Прибрала яйця, виток яєць. Десь 600 грам вийшло у нас на салат, буде салат цікавий. Шампіньйони, зелена цибуля, кріп, петрушка, хліб такий-такий, дві упаковки лаваш отакий. Будемо робити люля-кебаб і якраз от типу тортілі таких взяли. Що йде далі? Далі ми взяли ось такі два чаї. До речі, я люблю оцю фірму, дуже смачний чай. Це молочний овланг і 1001 ніч. Ось такий чайок. Я вирішила взяти собі ось такі носочки, дуже милі, симпатичні. Печиво. Далі в нас йде крем-сир. Ось таких 5 упаковок крем-сиру. Це на чизкейк. Також ми взяли копчену паприку. Саме оцієї фірми дуже полюбляю каміс. У м'ясо дуже смачно додавати. Дві упаковки курячої печінки для паштету. Так, 7 штук ось таких плавлених сирочків. Це також там на різні закуски, салати. Це все піде на стіл. Забула показати, що ще окремо тут на подарунок ми обрали для пари. Це ось такі термочашки з індикатором температури. Дуже симпатичний дизайн. Це для чоловічої, це для жіночої. От, і ось тут індикатор температури.
ми будемо готувати зовсім вже скоро, на днях, таку велику сирну запіканку по типу як чизкейка, але там дуже цікавий рецепт, якось готувала. І для цього нам знадобиться кілограм сиру. Я беру ось такий кисломолочний сир в брикетах, він якраз підходить для таких рецептів. Тут кілограм, тут поки що одна сметанка і там десь ще одна. Також на закуску буде така цікава закуска з паштетом, з джемом, з конфітюром, на крекерах отаких кругленьких. Ще один хлібчик, ще одна сметанка, дві упаковки вершків 33%, не було галичини, то я взяла отакі прем'ялі, також добре збиваються. З вершки 15% галичина, це на паштет, на соуси, для такого всього підходить. Зазвичай ми таке дуже-дуже-дуже рідко купуємо, але будуть гості на стіл, тому взяли і сок, і ось такі напої. Все це вийшло на 1840 гривень без подарунків. От, подарунки там окремо. І ось такий набір, і ще лоток яєць тут, який був, на 1840 гривень. Ну, рахуйте, багато-мало. Тільки ще дістала з духовки вже цей великий такий, як сирник, чизкейк. Аромат стоїть на весь дім. Я вже не дочекаюсь, коли ми скуштуємо, але треба почекати, поки він повністю охолонений. Тільки тоді розрізати і куштувати. Дивіться, який він гарний. Він може підійматися шапочкою, він буде такий трястися, але не переживайте, все добре. Так, дивіться, яка запіканка вийшла у нас. Дуже нагадує чизкейк, такий чизкейк по-українськи. Тоненьке тісто, багато начинки. Доброго раночку. Сьогодні у нас вже 6 січня. І ми продовжуємо будні на кухні. Робимо заготовочки. А завтра вже приїжджають до нас гості, да, десь в обід. От, і сьогодні ми вже зберемо салатики, робимо такі заготовочки, буде таке обширне меню. Я роблю зараз чизкейк для торту снікерс з чизкейком. В тому році, за пару днів до 24 лютого, я робила цей тортик і дуже-дуже сподобався, але не всі встигли його скуштувати. А ми вже зібралися за стіл майже. І зараз покажу вам, що в нас взагалі є з холодних закусок, бо я процес майже не показувала, все пропустили. Коротше, головне, що покажу, що в нас на столі. Всі тут чекають, і я зараз швиденько засніму. Ось така у нас полянка. Приставили тут ще стільчик. Що в нас є? Отже, домашній холодець. Це по маминій часті. Далі в нас йде така, як аперітив. Це оливки, маслини, хамон. І в'ялені сливи. Не томати, а саме сливи. Як буде сезон, то обов'язково в цьому році покажу вам, як все це, всю цю красу зробити. Хрен домашній, натуральний. Солення. Також мама робила моркву, капустку. Покажу вам все в цьому році, бо в тому не показувала. Ткімалі соус також домашній, в цьому відео буде дуже багато слова домашній. Грибочки мариновані також домашні, але відео це вже є на каналі, було в тому році. Салат мімоза, не знаю, може по-королівськи буде логічніше її назвати. Тут у нас картопля відварена, морква відварена, яйце, плавлений сирочок, звичайний сирочок, лосось, все, майонез, зверху гранат і обсмажені креветки. Далі салат, це в нас сир. Обсмажені грибочки, курка, ананаси шматочками, аджика домашня. На крекерах ось така закуска з курячого печінкового паштету. Тут трішечки сливового джему, як топінг такий, і кунжут. Соус томатний домашній. Рафаелки, це в нас що? Це в нас така екзотика по-єврейськи з горішком, плавленим сирочком, яйцем і все це з кокосовою стружкою. Соус дзадзики, це для майбутнього цього шашличку. Як він називається, шашличок цей? Люля-кебаб. О.
Хочу показати вам, як правильно їсти люля-кебаб. Ми беремо лаваш, в моєму випадку круглий, додаємо соус, це в нас як соус кемалі, також краще додати мариновану цибульку, гранат, і ще я забула додати соус дзадзики, оцей на сметані, який ми робили, але я потім його додала. Все загортаємо та смакуємо. Ніхто такої шаурми ще ніколи не їв. У нас вже настав час десерту, нарешті. І як і обіцяла, я зараз покажу вам снікерс. Зберу відгуки, як взагалі торт. І нарешті, я думаю, що зовсім скоро я зроблю відеорецепт з цим тортом. Бо я вже готую його 2 роки, а рецепту все ніяк немає. Є в розібраному стані, але повноцінного рецепту торту немає. От, тому зараз покажу вам, як він виглядає у розрізі. Він без декору, без крему фінішного, але по-домашньому. Дуже-дуже красиво всередині. Тут, значить, шоколадні бісквіти, шар чизкейку, шар карамелі тофі з підсмаженим арахісом та вершковий крем. В такі холодні, морозні вечора на вихідні хочеться зігрівати себе чимось таким смачнішим, таким гарячим чайочком. Ось зроблений гарячий домашній чай. Дуже класний, але простий рецепт. Щось я замислилася, коли готувала і не включила камеру. Що тут у нас? Тут у нас журавлина, порізані дольки мандаринок, трішечки розмарину, десь 5-7 цих зірочок гвоздики, мед. Пам'ятаєте, у нас був мед, який ми робили влітку, м'ятний. Виглядає він реально як мед. От, і цедра, мандарину або апельсину. Все це заварили. Журавлину я як розчавила трішки разом з мандаринками. І ось такий справжній, такий зимовий, вже січневий, можна так сказати, чай. Аромат неймовірний, а смачного. Провести час разом з близькими та насолоджитися таким смачним чайочком. Так, тут стоять мої помічники, лампа та штатив. Це означає, що я знімаю новий рецепт. Це будуть рогалики. Ось такі вже чекають, поки нам дадуть світло, та я зможу користуватися духовкою. Це світло від генератора. От, тому чекають вони своєї участі на випікання. Сьогодні в нас вже, я не знаю, яке число. Чи 8, чи 9 січня. Які сьогодні плани? Сьогодні. Зараз спеку рогалики. Потім ми підемо на пошту за... Як будуть сімена на українському? Сімена. О, насіння! Зараз підемо на нову пошту за насінням. І там я дещо цікаве замовила, що ми зможемо прямо з вами зробити ось зараз. Буду показувати, що там в мене виросте. Дуже цікава штучка. На весняний та на літній період в мене блог саме на YouTube буде трішечки з акцентом садівництва, городу, вирощування розсади, потім щось там по ландшафтному дизайну, якщо я ще буду вставати. Тому обов'язково буду все розказувати та показувати. Фух, на вулиці дуже сильний мороз. Ми прийшли. Перше, що хочу вам показати, це ось це незвичне таке, незвична позиція з замовлення. Я давно хотіла цим зайнятися, ще декілька років тому, але щось якось забувала постійно і руки не доходили. А ось замовляли насіння, і якраз я згадала, що тут є така чудова нагода замовити такий як набір. Так, Зьофа буде мені допомагати. Він також прийшов з прогулянки. Так, тут насіння зараз покажу. А тут набір для пророщування мікрозелені. Ось, значить, тут у нас йде такі спеціальні лоточки, контейнери, пшикалка оця, полівізатор, і 5 штук різних насінь, різного насіння. Це клевер рожевий, буряк, амарант, дайкон і базилік зелений. От, і спеціальний такий як субстрат
якось там спеціально називається. Може тут зараз, от, спеціальний килимок він називається. От, на якому буде проростати насіння. І ми будемо з вами пророщувати насіння. Я буду показувати вам день за днем, що в мене виходить. Так. Ось, нарешті, я розклала всі по категоріям. Почнемо тут. Це такі більш великі бачки для кормової культури. Тобто це буряк кормовий, розовий, буряк цукровий і буряк отакий звичайний кормовий. Далі, заказала чисто на пробу артишок. Писали, що, в принципі, можна вирощувати в Україні, тому я хочу скуштувати. І ось таку спаржу. Це не квасоля, це саме спаржа, оці паростки. Але щоб дочекатися її, потрібно 3 роки. Досить цікаві в неї такі насіння, як фасолинки маленькі. Ну, будемо чекати 3 роки, ми нікуди не спішимо. Також дуже люблю ревінь, готувати з нього. Замовила ось такий пакетик ревню. Редис різний, 18 днів, це такий скороспілий французький сніданок. Та ось такий якийсь також 18 днів, тільки інший виробник. Ми не дуже полюбляємо такі бахчові культури, там по типу арбуз і диня, в плані саме вирощувати, бо ми їх багато дуже не їмо, і заказали просто на пробу ось такі 2 сорти, ефіопка та якийсь джамбо. І також потім буду казати вам, яка смачніша. Далі в нас йде горох, отакий великий стрічок, і звичайно такий делікатесний, також ранній. Далі 2 ось таких білих баклажани, 2 як рожевих і 1 ранній, звичайно, такий баклажанчик. Гарбузи. Ми дуже любимо гарбузи, вони дуже добре зберігаються в погребі. І плюс ще як кормові. Тому замовили трішки більше, це медовий десерт. Ось такі. Ось такий гарбуз лікувальний ранній, зимній король, медова принцеса, солодкий пиріг. Тут в мене редька зимова чорна, одна пачечка. Пару пачок кукурузки, бондюель та суперсолодка, чисто на їжу. І дуже-дуже-дуже багато різних сортів помідор. Дивіться, яка пачка. Спочатку тут іде волове серце рожеве, дебара осадський також рожевий, орлине серце, рожеві щічки, рожевий мед, малинові конте, 2 упаковки, деберао червоний, деберао рожеве іншого виробника, суміш чорних томатів, окремо чорний томат мікадо, чорний принц. На пробу взяли, дуже цікаво спробувати, американський синій томат. Ось такі чері рожеві і чері звичайні червоні. Та жовті томати. Хурма, серце Ашхабаду, деберао жовтий царський, волове серце жовте, ну, більш таке помаранчеве, фінік жовтий, чері золоті. Далі тут у нас йде декоративна культура, це нагідки, вони відлякують шкідників, будемо саджати між грядками. І декоративна ось така капуста, хочу дуже зібрати з них, зробити букети. Далі огірочки, не так багато як помідорів, але також багатенько. Тут у нас огірок кущовий і ось такий кущовий іншого виробника. 2 самозапильних F1, також 2 родничка F1 і корнішон. Далі також дуже важлива культура – це салати. Звичайно, як же без салатів. Замовили петрушку кучеряву, петрушку велику гігантела, салат айсберг, ось така червоноголова капуста, базилік зелений, ось такий салат по типу айсберга «Снігова королева», салат гірчичний, дуже смачний, пікантний, в тому році саджали, базилік фіолетовий, рукола, звісно, і мізуна червона. В тому році сажали мізуну зелену, в тому році мізуну червону. Також немаловажливо, це перець. Український гіркий, 2 ратунди, 2 подарунка Молдови, золоте диво, лайлак бел, 2 золотих рога, 2 ласточки і гості, ось такий також американський сорт. По типу напоминає як халапеньо. Морквочка, мармеладка, королева осені і шантоне. Беремо з такими затупленими кінчиками. Буряк – це для їжі, мармелад, циліндра і бича кров.
кабачки або цукіні, чорний красень цукіні, грибовський 37 дві штучки, зебра ось такі цукіні дві штучки і світозар жовтий цукіні. Ну і звичайно, що капустка. Тут у нас капуста сніжна куля цвітна і 4 сезони. Далі тут є рання, середня та пізня капуста. Перший урожай – це рання, княгиня пізня, харківська зимова пізня. Перший врожай рання, тут є брокколі і середня – це капуста харківська зимова. Вона також є середня. Ось таке замовлення в нас вийшло.